Всім привіт! Мене звати Макс, ви на каналі Лішоп, і сьогодні будемо говорити про шкіру, замшу, велюр, нубук, спилок, взагалі про все те, з чого роблять взуття. Розкладу вам все по поличках і впевнений, що ви дізнаєтеся багато всякого цікавого. Перше, з чого нам необхідно почати, це зі структури самої шкіри. Зазвичай натуральна шкіра великої рогатої худоби, це, напевне, найпопулярніший вид шкіри, має товщину 1 см. Тобто тваринку вбили, зняли з неї шкіру, провели певні технологічні процеси і весь цей клапт шкіри має товщину 1 см. Звичайно, що кроси вам з такої грубої шкіри ніхто робити не буде, тому цю шкіру спеціальним обладнанням по горизонталі ділять на енну кількість частин. Кожна з цієї частини має свої властивості і використовується для різних цілей. Зверніть увагу на структуру шкіри під мікроскопом. Взагалі шкіра складається з волокон. І як бачите, зверху волокна йдуть більш однорідні. Нижче структура не однорідна і така схожа на мочалку. Як бачите, там є певні такі пусті місця і плюс волокна там переплітаються в такі косички. Верхній лицьовий шар – це найдорожчий і найкращий варіант шкіри. Він має у своєму складі еластинові волокна і завдяки цьому шкіра має властивість повертатися в попередній стан. Тобто, якщо ви зігнете шкіру, вона повернеться. Якщо ви спробуєте трішки розтягнути шкіру, вона знову ж таки повернеться і слідів при цьому ніяких не залишається. Крім того, вона міцна, тому що це є зовнішній шар шкіри тварини. Тобто вона захищає тварину від різних зовнішніх подразників і також має водовідштовхувальні властивості. Кросівки з такого виду шкіри застосовуються здебільшого в різних преміальних варіантах взуття. Тобто коштують вони дуже і дуже недешево. Найнижчий шар називається міст здоровий і використовується він в більшості в промисловості, для прикладу, у виробництві клею. І те, що ви бачите посередині, називається спилок. Він не тянеться і не такий міцний, як лицевий шар. Але щоб покращити його властивості, на його поверхню наносять різні полімерні речовини. Завдяки цьому він стає більш міцніший і не пропускає вологу. Тепер переходимо до видів шкіри. Їх насправді є багато, але зупинимося, скажімо так, на основних. Перше, це є спилок. Так, він відноситься і до структури шкіри, і по суті як окремий вид шкіри. Але навіть не спилок як такий, а спилок під різними соусами. Що це означає? Тобто в залежності від технологій обробки спилок буває різний. Для прикладу, як в New Balance 2002 R він може бути такий ворсистий та з грубим ворсом. Може бути, як в ZX Torsion, такий лисуватий, а може бути і ось такий, як в Air Force. Так, товариство, це той самий спилок, просто покритий спеціальним пластиком і за допомогою спеціального пресу утворюється ось така мирея, тобто візерунок, який на вигляд нагадує лицьовий шар шкіри. В результаті по характеристиках вони плюс-мінус схожі, але ось вам відповідь, чому утворюються заломи. Сказати про матеріал спилок, що це якийсь замінник натуральної шкіри, не можна, тому що по суті він виготовляється з цієї шкіри. Ну і взагалі я вважаю, що 90% всіх оригінальних кросівок, які виготовляють там New Balance, Puma, Adidas, Nike, це все спилок. В гіршому це взагалі якісь штучні матеріали, які нічого спільного з натуральним не мають. Ну і візьміть до уваги те, що зараз всі топлять за еко. Я думаю, що в найближчому майбутньому все натуральне пропаде. Тепер замша. Замшу виробляють зі шкіри оленів, баранів, кіз, лосів і інших, зверну вашу увагу, рогатих тварин середнього розміру методом жирового дублення. При цьому використовують лицьовий, тобто самий дорогий, шар шкіри. Щоб не вдаватися в деталі, скажу, що цей процес складний, довгий і дорогий. Відповідно, замша теж коштує досить і досить дорого. І знайти замшу, справжню таку класичну замшу, навіть в якомусь преміальному сегменті, дуже і дуже важко. Наступний нубук. Нубук – це шкіра, яка виготовляється методом хромового дублення, це простіший технологічний процес, з відшліфованою поверхнею і практично незамітним ворсом. Знову ж таки, тут теж береться частина лицьового шару шкіри, що теж свідчить про певну дороговизну. Найпопулярнішим прикладом нубуку в взутті це є, скоріш за все, Тімберленди. Ну і я думаю, що ви тут можете в коментарях написати про свій досвід носіння Тімберлендів. Якщо порівнювати з замшею, то нубук не тянеться, набагато більше боїться вологи і набагато більше брудниться. Тут без додаткових засобів, зверну увагу, сухої чистки не обійтись. Тепер велюр. Велюр виготовляється з козячих і свинячих шкір, має густий м'який ворс, але тільки з однієї сторони, з іншої сторони він йде
гладкий. І от New Balance 990 виготовляються саме з велюру. У 2014 році компанія New Balance підписала контракт з компанією Wolverine, яка і поставляє їм свинячі шкіри. Тому ніяка мова про замшу в них йти не може, оскільки у свиней немає рогів. Тепер про найголовніше. Я коли готував це відео, я перелопатив дуже багато джерел, передивився багато відео. Я, напевно, до жодного свого відоса так не готувався. Я їздив у Львові по магазинах, де продається шкіра, консультувався з людьми, які реставрують шкіру, щось роблять зі шкіру. Показував їм різні варіанти взуття, і ніхто з них зі 100% впевненістю не міг ідентифікувати той чи інший матеріал. Чому? Тому що технології не стоять на місці, йдуть вперед. І я вам скажу, навіть штучні матеріали, які мені показують, зараз роблять такої якості, що їх просто ось так неозброєним оком дуже і дуже важко відрізнити від натуральних. А що вже говорити про різноманітні варіанти спилку, велюру чи замші. Тому від мене дві поради. Коли думаєте купити собі якісь кроси, почитайте про них відгуки. Відгуки людей, які їх носили. Ну а якщо ви вже купили взуття, то просто доглядайте за ним. І неважливо, це велюр, спилок, замша. Якщо ви будете за ним дивитися, воно вам прослужить дуже і дуже довго. З вами був Макс, канал Лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!